сьогодні в день область опинилася під ракетним ударом Російської Федерації. Є, на жаль, постраждалі серед мирного населення. Журналісти повідомляли про цілу серію вибухів. Вони пролунали невдовзі після оголошення повітряної тривоги. Це було об 11:04. Повітряні сили тоді ще попереджали, що в напрямку Одеси летить ракета. Невдовзі з'явилося сповіщення і про загрозу балістичного озброєння для півдня. В телеграм-каналах писали про приліт балістики по Одесі. Офіційного підтвердження цьому наразі немає. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер закликав мешканців міста залишатися в укриттях. На той момент, зараз я нагадаю, відбою вже немає. Відбій повітряної тривоги пролунав об 11:47 в Одеській області, і повідомив голова Одеської ОВА, що внаслідок російської ракетної атаки по Одесі загинули фельдшер та співробітник ДСНС, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Серед медиків та рятувальників також є тяжко поранені. Загальна кількість постраждалих на цей момент уточнюється. Всім надається необхідна медична допомога. Нагадаємо собі, що росіяни – це терористи, Путін – це терорист, і Росія – це країна-терорист. Детальніше про те, що відбувається зараз в Одесі, поговоримо з Сергієм Берчуком. Це речник Української добровольчої армії «Південь», який зі мною є на зв'язку. Пане Сергію, вітання вам і слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю! Давайте почнемо з того, якою ситуація є в Одесі на цей момент стосовно наслідків російських атак. Ну, власне, майже всі подробиці вже розказали. Наразі триває рятувальна операція. Зараз надається необхідна медична допомога тим постраждалим. Серед них є дійсно важко поранені люди, в тому числі і рятувальники, і медичні працівники, які після першого удару їхали до місця влучання, щоб надати відповідну допомогу цивільним людям. І перше відео, яке там з'явилося взагалі в соціальних мережах, там видно, що поранена жінка, зрозуміло, цивільна, і ще одна людина в цивільному. Це до того, що росіяни зараз знову можуть розганяти про те, що били по якомусь там французькому батальйону чи легіону. Це тема для них, особливо цими днями, дуже роздута інформаційно для внутрішнього споживача. Але, власне, бачимо, що мова йде саме про цивільні об'єкти, про цивільні житлові будівлі. Так що інформація, звичайно, зараз буде уточнюватися. Треба максимально врятувати людей. Кров є, до речі, бо в соціальних мережах розповсюджується відповідна інформація з закликом до одеситів здавати кров. По-перше, хотів би попередити, що це мають робити лише офіційні джерела інформації, офіційні структури, і наразі, наскільки мені відомо, кров є. Якщо буде необхідність, то ми вже оголосимо додатково збір. Кров необхідно взагалі кожного дня, тому що є поранені захисники. Тобто наразі ситуація є такою. Попередньо дійсно це балістика, попередньо це може бути з Криму. Ну, власне, зараз інформація вже більш точно буде саме від військових. Але на жаль, такі влучання. На жаль, тривога була оголошена своєчасно, і потім фактично відразу вибух, що говорить про те, що це балістика. Пане Сергію, ви сказали, що медики-рятувальники постраждали після першого вибуху вже. Чи це росіяни конкретно цілили в рятувальників, чи це знову ж таки кілька було одразу балістичних запусків? Це вже після того, як відповідні служби прибули на місце. Тобто ми розуміємо, що цілком ймовірно, я так думаю, що, звичайно, спецслужби будуть зараз розбиратися, що це було наведення спеціально на житлові будівлі. Ну і, власне, ми говоримо про те, що, на жаль, другий удар прийшовся якраз по рятувальниках і по медичних працівниках.